ми повертаємося з вашого будинку, як то кажуть, до нашої так, студії, до наших веселих, позитивних, яскравих гостей. Так, до нас сьогодні завітав Олександр Сичов, вокаліст гурту «Вільні козаки», заслужений артист України, а також контрабасист та вокаліст гурту «Вільні козаки» Віталій Коваленко. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, в нашому місті є ансамбль чудової української пісні «Вільні козаки». І ось буде юбілейний концерт, про який ми сьогодні будемо говорити. Вам слово. Анонсуйте. Гурт народної та сучасної пісні «Вільні козаки» був створений в 91-му році справжніми козаками, патріотами нашої рідненької України, моїм батьком Федором Сичовим. Гурт тоді, склад гурту був такий: Валерій Вербицький, баяніст, композитор, аранжувальник, котре вся Миколаївщина його знає по його творам, спектаклям, а також Ігор Денисенко, вокаліст, барітон, також Микола Євтушенко, котрий читав тоді гумор в нашому колективі. Були скрипалі, і Чулков, і Яковлів, перші скрипки грали в симфонічному оркестрі нашого Миколаївського музичного училища. А також багато, десь близько 30 музикантів вже працювали за весь час існування колективу. Достатньо тільки. Да, це не жартно. Да, так, зміни такі були у вас, да? А в якому жанрі ви працюєте? Жанр фольк-модерн, тому що нам дуже подобається стиль кантри, тому що дуже нам подобається з Віталієм сучасні пісні. Ми їх обробляємо в народній манері, граємо, співаємо, але 6 отакенних чоловіків, козаків, співають так, співають. Ви можете навіть показати цих шестеро чудових чоловіків, такі дійсно справжні українські. Обласна Миколаївська філармонія всіх запрошує на наш ювілейний концерт. 25 років. Це, мабуть, як незалежність України навіть. Бачите, ювілейний концерт ансамблю української народної та сучасної пісні «Вільні козаки» обласної Миколаївської філармонії в Палац культури Національної поліції. Це в Миколаївській області, да, щоб у вулиці Велика Морська, 58. Так. 25... О другій годині дня. Так. Ми ще це нагадаємо наприкінці нашої розмови. 25 років, як один день. Правильно ж чи ні? Да? Все було за цей час. Не зовсім як один день. Не зовсім. Є чи... плани, то чи 125 років. Давайте пригадаємо. Тут я дуже люблю так поринати в історію. Той перший день, коли ось вийшов цей гурт «Вільні козаки» на сцену. Які були почуття? І чи була думка, що 25 років ви будете існувати? І так це чудово буде. Починалося все з репетицій. Перший раз, коли Микола Кравченко, це ще в російському театрі, дав нам приміщення, щоб ми там проводили свої репетиції. Знаєте, так тепло віднеслися до презентації нашого колектива. Гліноземний завод ще тоді взяв під крило колектив. І потім тільки вже, коли була презентація, вже Лоскутніков Віталій Сергійович, це начальник обласного управління культури, ласкаво запросив нас у обласну філармонію, де ми з Віталієм працюємо і плекаємо нашу українську рідну пісню. Ну, 25 років – це тільки, можна сказати, початок життя. Які плани на майбутнє? Віталій, мабуть, розкаже, є задумки. Але... Я знаю, що задумок у вас багато, діліться негайно ними. Ми хотіли б зберегти те, що є, і додати якісь сучасні стилі, до речі, якісь європейські стилі, додати в наш фольклорний ансамбль і зробити такий симбіоз, це зараз модно. Наприклад, пісня, яку ти хотів запропонувати, навіть коли Віталій Кличко виходив на ринг, і там пісня була... Що ж за пісня? Є європейські стандарти. «Їхали козаки». Да, «Їхали козаки». Ні, не Віталій Кличко, «Усік». Усік виходив, під цей рінгтон, але європейські стандарти – це з рок-музики навіть і багато-багато таких класики, що можна робити в народному стилі. Це творчі плани, на майбутнє, так. Тобто ви хочете брати якісь рок, джаз, різні направлення і робити от таким составом? Взагалі состав, як ви бачите, скрипка, чарівна королева музики, дві гітари, сопілка, прикраса справжнього колективу, народний колорит, баян. І контрабас, основи колективу. Декілька слів про учасників колективу. Ну, довго ми збиралися, довго вибирали засновника. Да. І... Перш за все, у нас на плані завжди стоїть, перш за все, людина.
Коли людина освічена, коли людина вихована, це насамперед важливо для нашого колективу. Такі потім іде талант, да, потім іде талант вже і вдача. Коли людина сама себе організовує, тоді кожен учасник, як було в рок-колективі Rainbow чи Scorpions, кожен виконує сам. І підтримує колектив, кожен є аранжувальником. У кожного, до речі, є студія звукозапису на сьогодні. Я ще хотіла запитати, як ви так, чи разом, чи кожен там якось окремо? Є керівник, засновник колективу, Федір Сичов, мій батько, в 91-му році, я вже казав, так. І всі прислухаються, всі організовуються так, щоб дійсно був ватажок, дійсно було все організовано і... У вас вже просто кипить в руках диск. Довго ви його тримаєте, він вже гарячий. Два диски було. Перший ми вже роздали бібліотекам, а другий вийшов в 2010-му на 20-річчя колективу. Обласна Миколаївська філармонія запропонувала робити ювілей знову і знову. Це дуже правильно, вважаємо так. І цей другий диск вийшов на студії звукозапису в складі в Миколаєві, так, акустичний проєкт наш. Тут загалом 10 пісень, 9 українських народних і одна авторська мого батька «Вкраїна» на вірші відомої української поетеси Зіновії Гринах-Чабан. Патріотичні пісні, про кохання пісні, але ось анонс нашого концерту – це «Жартома про серйозне». Так, от я хотіла запитати, знаєте, дуже така назва «Жартома про серйозне». Про яке ж це серйозне можна співати «Жартома»? Розкрийте нам знаєте, за кулісами. За час існування колективу багато було таких курйозів. Моментів, да, коли не згадати не можна. Але там у нас буде артисти розмовного жанру. Але не завжди можна розказати так. По телебаченню. І воно начебто вже тоді було серйозне, зараз про нього жартома, так? Так. Скажіть, і такі родзинки вашого концерту, хто ще буде брати участь? Артист розмовного жанру Юлія Коваленко, котра буде разом з Оксаною Сібільовою читати гумор український, навіть може і Павла Глазового, я не знаю, це сюрприз буде. Приходьте на наш концерт в Палац культури МВС. Да. А також буде Сергій Гололоба, ведучий концерту. Там, загалом, я ж кажу, буде гумор до Всесвітнього дня гумору. На життя дивитися з гумором, і ви зараз такі позитивні. У вашому колективі, я так розумію, місце гумору посідає таке, да, значне, ви з гумором. Зашкалює. Зашкалює. Так це ж чудово просто. Да, це дійсно неймовірно так працювати в такому колективі, коли всі з таким гарним, бадьорим настроєм приходять на репетиції. Мені здається, це просто добре, це чудово. І от скажіть, 25 років існування, є якісь нагороди, перемоги? Так, є. Наш колектив – лауреат фестивалю «Червона рута». Ще тоді Михайло Федорович Дмитров був в журі, тоді в кладі журі. Це було в Палаці «Металург», відбірковий тур. Але ще у нас за плечима фестиваль «Мелодія двох сердець» в місті Києві. Частина колективу опрацьовувала цей конкурс і здобула перше місце. Є у нас фестиваль, Віталій розкаже, мабуть, да, Міжнародний фестиваль був «Браславські зерниці». Це ми через всю Білорусь проїхали аж практично до Прибалтики. На півночі Білорусі. Там також там, білі ночі є. Фестиваль традиційних культур. Так. Гарні костюми, поляки, зі всього світу грузини. Колективи були, ми представляли Україну, нам довірили, і ми дуже гідно їх представили. Це просто мені подобається. Це завдяки міському вже управлінню культури нас, але обласна філармонія курірувала і теж направила нас до міського імені. Розвиваєтесь такі молодці, цікаві всім, тому що у вас такий симбіоз, поєднання і того жанру, і того, це завжди цікаво, завжди актуально. Отож, можете ще раз нагадати, що 25 років до 3 квітня. Шановні миколаївці та гості міста, 3 квітня о 2 годині дня Миколаївська обласна філармонія робить свято до Всесвітнього дня гумору, мабуть, так? Жартома про серйозне, наш гурт української пісні «Вільні козаки» буде для вас дарувати українські народні, сучасні обробці, українські народні пісні.
будь ласка, просимо всіх на наш концерт. Буде гарно і весело, я так розумію. Так, друзі, але приходьте. Що ви думаєте, що я просто так побалакаю і вас відпущу? Ви надіялися. Не бути в цьому, тому що ви співаки, ви вільні козаки, і ви маєте заспівати нам, пробудити наших телеглядачів. Ми чекали на вас сьогодні, тому давайте, друзі, давайте принципіально заспівати не брали, дякуємо. Принципіально не брали сьогодні інструменти, думаю, капельно буде дуже подарунком зранку для всіх миколаївців. Ну, глядачі дорогі будуть підтримувати вас з того боку екрану, а ми з Ірочкою тут будемо вам аплодувати. І ми попросимо вас трошки так зробити. Раз, два, раз. Пішов би я до млина, мене жінка молода. Пішов би я до млина, мене жінка молода. Та біда, та біда, та біда своя моя. Буду вдома сидіти, та буду жінку глядіти. Буду вдома сидіти, та буду жінку глядіти. Та біда, та біда, та біда своя моя. Буду вдома сидіти, та буду жінку глядіти. Буду вдома сидіти, та буду жінку глядіти. Молодці, якщо ви так запалили в студії, я уявляю, що може бути на концерті. Зі сцени це буде звучати просто неперевершено. Ми щиро вдячні вам за те, що ви завітали до нас, підняли настрій і нам, і глядачам, ну і собі з таким чудовим настроєм до нас. Завжди приходять гості, але у вас сьогодні от просто неймовірний настрій. Ну це ж вільні козаки, да, зрештою. Про нас так говорять, ми пішли, це говорять, та це ж вільні козаки. Боже, дякую вам. Удачі вам на концерті. Готуєтеся, дякую. Все там уже у вас там, наприклад, гаряче, так готуєтеся. Отож, приходьте. Так.